Два роки новій владі ми називаємо. Значить, прем'єр, єдине питання тільки поліція і суди. Голова Верховної Ради – суди. Президент суди. Останні два тижні. Шановні, а що, всі інші питання вирішені? Я розумію і поділяю стурбованість і президента, і Верховної Ради, і прем'єр-міністра про те, що потрібно наводити порядок. Абсолютно поділяю. Але мене виникає одне просте питання. Що заважає, скажімо, умовно, Іваничівський чи Любешівський районний суд у тому, щоб йшли реформи в державі? Одне питання. Друге питання. Я розумію, що корупція. Ми з цим погоджуємося. Мене одне єдине питання до прем'єр-міністра. Я просив, щоб була зустріч. Шановні, у чиїх руках бюджет? Хто краде бюджет? Я поважаю статус міністра юстиції України. Але цього не боюсь, не зовсім розумію Петренка. Якщо представник держави на засіданні Венеціанської комісії встає і каже, що в нас у судах тотальна корупція. І, ну, я не видумую, я констатую. Якщо це так, значить, каже ця комісія, то в принципі можливо така процедура, яку ви хочете, але разом з тими застереженнями, разом з тими, що оцього робити зовсім так не можна, як ви кажете. Ну, вибачте, я поділяю, і, що є ці питання і проблеми. Ну, якби так було тотальне, зараз у нас стоять із плакатами і хлопці із АТО, і сотні справ у день. Нас би винести з того приміщення. Якби це було тотальне. Нас би винести з того приміщення. Відсутній на сьогодні механізм управління системою і контролю. Кажуть, чекайте, кожен суддя має бути незалежним і все інше, і все інше. Так, да, якщо ми дійдемо до того рівня, і то є право свідомості, і моральних принципів, то тоді, а то період війни, вибачте мені, будемо європейськими ножничками будь-які різати. Так візуально виходить. Ми чомусь формуємо судову систему на фоні вищих судів. Та не там робиться державна політика. Це як на фронті. Саме на передовій це стоїть суд першої інстанції. Які б не були судді вищих інстанцій, вищого спеціалізованого, верховного, значить, основа основ, і там починається і завершується 90% всіх справ, конфліктів, непорозумінь. Це суд першої інстанції. Ото звідси потрібно вважати реформи суду першої. Ми починаємо зверху ці питання вирішувати.